Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, в нас пішов дощик. Ще з вечора, такий гарненький. Зараз трошки стих, що можна пройтися, прогулятися. І скажіть, чому мені не сидиться в хаті? Не знаю, як вам. Я дивлюся в своє вікно і хочу йти на вулицю, хочу йти прогулятися в свій сад. Ні, щоб полежати, відпочити, то мені хочеться погуляти і подивитися. Після дощику все таке красиве, все таке омите, свіженьке. Запрошую і вас прогулятися разом зі мною. Так прикольно, я ще такого відео не знімала. Під дощем, під парасолею. Дивіться, які яскраві фарби в саду. Такий тихий вітерець. І знаєте, мабуть, градусів 13 зараз. Я так відчуваю, так прохолодно трошки. Хочу показати вам обновочку в саду. Це така повітруля називається. Бачите, як вона колишиться на вітрі, на гойдалці. Дуже я її хотіла в свій садочок. І все-таки я її купила. Ось мій міскантус Апаче. Знаєте, я все-таки сумніваюся, що це Апаче. Хоча купляла під цією назвою. Дуже він красивий, компактний. Я його трішки зв'язала. І дивіться, які в нього зараз гарні такі волоті. Так на нього дощик попадає. І дуже красиво, наче такий фонтанчик. Висота в нього 1 метр, мабуть, 70. Апаче має бути трішки нижчий. Нічого, він мені подобається. Я його все рівно собі залишу. Гарненько так зараз виглядає диєрвіла. Дивіться, які листочки яскраві. Бачите, тільки говорила за вітер, що такий тихенький, і вже починає зриватися. Сімейка зайчиків сидить. Сюди я їх посадила. Думаю, так прикольно буде. Дивіться, як гарно наріс кущик Еріки. Вона вся на бутончиках. Буде дуже красиво, коли вона заквітує. Пеларгонії дуже люблять таку погоду. Для них це саме сприятливо. Вони не люблять жари. Вони більш люблять прохолоду. Тому гарно зараз квітують, гарно себе почувають. Ось такі композиції у мене в кашпо. Це іпомея, вона є однорічна. Я її буду висаджувати кожного року в кашпо. Дуже мені сподобалася така композиція. І з нею разом імперата. Імперата є багаторічна. Ще посадила в кашпо. Хочу побачити, як перезимують гейхери і вівсяниця. Ось така маленька композиція. Кашпо плетені з ротангу, тому вони не бояться ні дощу, ні морозу. Зараз пройдемо сюди. Бачите, в мене тут така арочка є. І зараз покажу вам. Тут погано проходити між нею. Це жасмін голоквітковий. Я його постила на таку опору. І він плететься.
Знаєте, я собі придумала ось таке зробити. Дивіться. Ну, на вигляд, наче квітує гортензія. Це гортензія Red Baron. Я взяла балончик з краскою і його покрасила. Дивіться, як класно. Вони такі були вже наче неживі квіточки, коричневі, засохші. Я ось так придумала. Десь я в когось підгледіла такий собі, таку собі ідейку і придумала для себе. Можливо, і комусь з вас приглянеться така ідея. Мені здається, що воно виглядає, наче вони трошки ожили. Ось такий зараз вигляд має мій квітник. Дощик іде, рослинки п'ють водичку. Хочу показати вам ще одну ідею. Я посадила такі сови на свою вербу хакуронішики. Ось щось мені захотілося так. Як вам? Мені здається, що красиво. Дуже красиві гейхери зараз. Та й всі рослинки. Мені здається, що вони потребували цього дощику. Але я боюся, щоб дощик не затягнувся, тому що передають на 4 дні такі зливи. Дивіться, як красиво виглядає імперата в кашпо. Пам'ятаєте, я обрізала спірею зовсім під низ майже. І дивіться, як вона гарненько наросла. Я її планую звідси забирати. Хай трошки пройдуть дощі, і я її заберу звідси. Ось так уже окрасилась медунка довголиста. Вона така стала яскрава, більш з білим забарвленням листячка. Деревовидний гібіскус вже перецвів. Моя така гірка альпійська маленька, кам'яна, можна сказати, тому що тут багатенько камінчиків різних. Ще доцвітає каріоптеріс. Очитки дуже красиві зараз. Дивіться, це очиток Атлантіс. Ну, я його постійно показую і постійно про нього розказую. Він мені дуже подобається. Знаєте, дуже вартий уваги. Обов'язково посадіть його в своєму садочку. Шавлія триколор. Також гарно так наросла. Така яскрава. Зараз акцентом в саду є трави. Це міскантус голдбар. Такий карликовий сорт. Ось бачите, там далі осоки різні. Осока мороу, бронзова осока. Дуже гарно виглядають в садочку. Вже й почали квітувати деякі сорти хризантем. Це хризантема мультифлора. Ця гарненько так стоїть, бачу.
кущик, а жовта після вчорашнього вітру щось розвалилася. Треба буде завтра її підв'язати. Бачите? Розвалився мені кущик. Дуже красива вона така ромашкоподібна квіточка. Ось подивіться, яке чудо. Це Оростахіс. Вже буде квітувати. Офіопогон ще є квіточки. Я не можу іншою рукою вам показати, так як тримаю парасолю. Буду однією знімати. Ось бачите цей цвіт такий. Знаєте, на відміну інших армерій, от в мене є три сорти звичайної армерії, а це я собі купила була таку червону армерію, яка квітне червоним цвітом, і вона все літо випускає суцвіття, і все літо вона квітне. Коли вже інші армерії зовсім давно відквітували. Якось дуже швидко перецвіли очітки, седуми. Не знаю, що їм бракує. Ось подивіться, Elsie's Gold вже переквітував. Трошки я підстригла свою бірючину варієгатну, сформувала таким деревцем. Біля неї росте бузина Black Lace. Вона гарненько вже підросла за літо. Також буду її формувати деревцем. Це мій клен декоративний. І моя, мій такий красивий куточок з гейхерами і бронерами. Зараз вони дуже такі яскраві, трішки змінили колір, дуже красиві. Ну, довго не знаходиться на цьому дощі, бо і рука вже змерзла, і незручно тримати парасолю. Тому довго не буду вам знімати. Ось так трошки пробіжуся, тому що дуже хотіла зняти таке відео під дощем. Погляньте, який красивий арум італійський, який він напускав гарненькі листочки. Вони такі великі. І дивіться, який гарненький кущик у мене вже наріс. За ним ще квітує геліопсіс. Що ж, пройдемося ще до містка, до ставочка, і буду закінчувати відео. Ось моя ваніла фрайс. Вона трошки на дощику поникло таке соцвіття, дивіться. Вже змінила колір квіточка. Але ось ці дві квіточки в мене, дивіться, ще зовсім вона біленька, не змінений колір на ній. Тому що вона почала квітувати пізно. В кінці літа тільки випустила суцвіття. Дивіться, яка краса. Дуже красиві. Це в мене мохіто. Така салатова квіточка. Вона також буде трошки змінювати окрас. І повторне квітування вейгели Red Prince. Дуже красивий колір, яскраво-червоний.
кизильник вже із ягідками червоненькими. Дуже красивий. Ну, очітки – це взагалі, ну, краса неймовірна в садочку, коли вони квітують. Дивіться, це Еверсі мінор, дуже красивий. Також хочу звернути увагу на хохлатку. Хохлатка квітує ціле літо, і вона буде квітувати до морозів. Жовтенька і ще є біленька. Так, знов вітер мені похазяйнував тут, зломив мій міскантус гілочку, зебрину. Ось так тихенько іде дощик. Я хочу, щоб дощик цей ішов тихенький, без всяких вітрів, без злив. Так буде краще для наших рослинок. Бачите, як від дощу поникли китиці мого панісетума Карлі Роуз. Дуже красивий, до речі, цей панісетум. Зверніть на нього увагу. Ось так. Ще прийшла і не показала вам звіробій триколор. Дуже красиві, багаторічна рослинка. Дивіться, які в нього листячка кольорові. І квітує він жовтенькими квіточками. Зараз квіточки закриті. Вербозілля. Бачу, що вже змінює колір. Вже робиться з таким червоним відтінком. Відчуває вже осінь. І знаєте, замітила на своєму дерені елегантісіма щось моє, не знаю, чи він пропадає ось кусочок. Його не можу я зрозуміти. Подивіться, як почервоніло листячко. Взагалі-то воно має так змінювати колір. Але щось ще зарано, ще ж морозів не було. Хоча красивий, красивий відтінок такий. Дуже гарний. Такий вже великий він в мене тут. Ось недавно тільки перероблювала цю зону біля бесідки, так як в мене росла жимолость капріфоль, я її вирішила позбутися. Ну, не подобалась вона мені, подобалась тільки тим, що вона дуже гарно цвіла і пахла. А вона так мені заполонила бесідку, такий вона агресор, що я її вирішила забрати звідси. Не знаю, чи я правильно зробила. Хоча хочу, щоб тут в мене плющик так гарненько заріс. Я ще планую підсадити ось сюди, в цю сторону, варієгатного плющика. Думаю, буде прикольно. Щось я і тут зміню. Ще мені ідейка не прийшла. Ну що ж, підійшли ми до ставочка. Покажу вам, який в нас дощик. Передаю всім дощику, так як мені дівчата пишуть, що в деяких областях вони давненько вже дощику не бачили. Хочу, щоб і у вас був дощик, щоб рослинки ваші напилися водички.
Ось така була прогуляночка. Ще на закінчення відео. Так, не звертайте увагу на ящик синенький. Це я закриваю деякі рослинки від котика. У мене трошки є такий шкідник. Він мені все підриває, де б я що не посадила. Тому викручуюсь як можу. Хочу показати вам айстру осінню. Дивіться, який гарний колір. Як вона зараз гарно розквітла. Листочки вже зовсім не видно. Самі квіточки. Дивіться, як красиво. Яке поєднання з іншими рослинами. Мені здається, з травами дуже гарно вона буде поєднуватись. І бажаю всім гарного, мирного, тихого дня і з гарненьким дощиком. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!